Престижні спеціальності, гарантія працевлаштування та цікаве дозвілля. Харківський університет харчування і торгівлі – це вибір студента, який хоче мати улюблену роботу і високий заробіток. Великою популярністю у абітурієнтів користується факультет товарознавства та торговельного підприємництва, на якому можна отримати освіту за спеціальностями. Товарознавство і комерційна діяльність, товарознавство і експертиза у митній справі, експертиза товарів та послуг, управління безпечністю та якістю товарів, організація оптової та роздрібної торгівлі. Випускники цього факультету ніколи не залишаться без роботи, адже такі висококваліфіковані спеціалісти завжди потрібні на підприємствах, митниці і у торгівлі. Велика увага під час навчання приділяється вивченню інноваційних методів у підприємницькій діяльності. Тому на даний момент я вже розробила два собственних бізнес-проекти, для реалізації яких вже знайдені інвестори. Випускники підуть працювати на підприємствах харчової промисловості, будуть контролювати стандарти виробництва, проводити лабораторні дослідження продуктів та організовувати прибуткову торгівлю. Стажування вони можуть проходити навіть за кордоном. Університет уклав договори про співробітництво з грецькими, турецькими, німецькими, російськими роботодавцями. Ми маємо дуже широкі закордонні зв'язки, причому зв'язки і з університетами, і з конкретними підприємствами. І наші студенти, в тому числі студенти товарознавчого факультету, проходять практику за кордоном на конкретних переробних підприємствах, там, де виробляються продукти харчування, також на торгових підприємствах. Доброю традицією факультету стало проведення Дня якості, адже спеціальність його студентів тісно пов'язана із визначенням якості продуктів. Качество продукції є ключом к успіху в діяльності любого підприємства, любої отраслі і кожної країни. Поняття качества тісно зв'язане з тим, що ми називаємо благами сучасної цивілізації. Это и сохранение окружающей среды, и физическое здоровье, и, конечно же, психологический комфорт человека. Університет харчування і торгівлі забезпечує своїм студентам не лише якісне навчання, але й цікаве дозвілля. Тут можна не тільки здобути престижну спеціальність, а й розкрити свої таланти. Факультет товарознавства та торговельного підприємництва випускає універсального управлінця, який професійно орієнтується у питаннях визначення якості товарів, проведення їх експертизи, здійснення митного регулювання, логістики, здатен керувати торговельними та організаційними процесами. Озброєний економічними та юридичними знаннями випускник факультету готовий до того, щоб організувати власний бізнес та бути успішною людиною.